А я Тернопіль! А я Франківськ! А Київ? Де Київ? Де Київ? І ми прийшли сюди перемагати! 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 Тому що ми знаємо, що Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Україна! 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 Ми чекаємо зараз на виступ всесвітньо відомого гурту Даха Браха. Привітаємо їх! Давайте скажемо! Даха Браха, давай, давай! Даха Браха, давай, давай! Даха Браха, давай, давай! Даха Браха, давай, давай! Ми побачили, скільки нас є людей, нормальних людей, адекватних людей, люди, які хочуть жити нормальним життям, жити, працювати, вчитися, створювати сім'ї і жити в нормальній країні. Слава вам усім! Бомби, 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 б
козака, але козацька пісня зараз піде так, як треба. Thank you.
Oh,
Yes, yes! Boom, yes! Yes, yes! Boom, yes! Yes, yes! Boom, yes! Yes, yes! Boom, yes! Знаємо куди, в Європу, тому що там є свобода нас, свобода для всіх людей, там є воля. Давайте ми покричимо разом. Воля! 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 Дякую вам! Супер! Погнали, дівки! Дякую! Роса на сонці, за
побачення, до наступних зустрічей. Ще дякуємо Руслані, яка це все вам так робила класно. Дуже сильно, вона дуже сильно молодець. До побачення, тримаємося далі. Друзі, значить, у нас формація, от люди приїжджають до нас. Ну, по-перше, до нас приїхали британці. Оксфорд, вітайте, там стоять люди. Ви бачите британський прапор. Я прошу охорону, давайте одного, ну, представника від цієї групи британців, нехай вони для привітання підійдуть, бо вони просили слово. Значить, Вінниця, за на... Шаргород, вітаємо, є присутні, за євроінтеграцію. Студентів Вінницького медичного не пускають на мітинг. Погрожують покаранням, навіть до виключення. Що ми їм відповідаємо? Ганьба, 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 ганьба. Національний університет біоресурсів і природокористування України. Тут! Аграрний університет тут! Значить, у нас є деякі правила поведінки. Ми один іншого поважаємо, поводимося чемно, бо ми європейці, так вирішили. Значить, міліцію сьогодні-завтра вирішили ми не чіпати. Добре? Домовились? Так. Пише нам якась жіночка. На даний час посеред студентів є критична кількість п'яних. А що, є хтось п'яний? Ми домовилися, що п'яних тут бути не можна. Треба їхати додому відпочивати, якщо вже чарку випив, так? Некоректні люди серед нас є? Ні, тут всі коректні. А серед нас є якісь гопники? Люди, якщо побачите гопників, кажіть їм, щоб вони їхали з Майдану. Це Майдан для європейців, так? Є у когось щось вкрали, є якісь карманники. Карманники, ну що ви, блін, що ви прийшли сюди? Не треба тут нічого красти. Значить, у нас є волонтери, є охорона. Якщо щось трапилось, підходьте, будь ласка, до інфоцентру. Міліція, тут присутні депутати своїми мандатами. Ми попросили, щоб ці депутати нас захищали. Правильно? Для цього їх мандати є, щоб захищати нас. Тому звертайтеся до охорони, будуть допомагати. До речі, всі люди, які зараз із нами, які забезпечують охорону, це безкоштовно. Тому прошу у цивільного, давайте їх привітаємо оплесками. Давайте привітаємо всіх наших організаторів, комітет, комендантів, людей, які вночі працюють під зливою і з мокрими ногами, але забезпечують життєдіяльність нашого Майдану.
Ви знаєте, Руслана насправді молодець, вона провела вже не одну ніч тут поруч із нами. І її гаряче серце нас дуже зігріває. А ще її гарячі танці, які просто незабутні. Я не знаю, де ця людина бере стільки енергії, але ну, нехай вона буде здорова. Похопусь, вона буде разом із нами і тут. Будемо просити, щоб вона завжди нас підтримувала. Оці всі записки охорони, я прошу, ви передавайте сюди. А де представник Британії охорони? Вона вже хотів, вже британець з Оксфорду приїхав привітати від студентства Оксфорда. Британський прапор, охорона, ну покличте сюди, я прошу. Ну я не знаю, а... Бо дуже було важко мені не помітити, бо один єдиний британський прапор, тому європейський, нехай вони підходять. Ну, бачите, в інших країнах люди переймаються, люди дуже переживають, як же воно буде. Бо ми з вами, ну, мабуть, погані політики, да? Йдуть якісь перемови, але ви знаєте, якщо б дійсно у нас була б демократична країна, наш би уряд із президентом просто б вони відкрито би сказали, чого нам не вистачає і що ми хочемо, да? Які вимоги України? Ви бачите, вони виникають в останній момент. І, ну, страждаємо ми. Ну, охорона, ну я прошу, вже цих іноземців, давайте запросимо на сцену з Оксфорду, британці, де вони? Ви знаєте, колись теж я навчався на економічному факультету Тараса Шевченка і поїхав по програмі, і цілий рік, це був 2000 рік, я провів в Оксфорді. Це чудове студентське місто. Дуже багато людей побратимів стає друзяками на все життя, підтримують ці стосунки. І дуже приємно, що люди... І дуже, дуже важко підніматися, ви бачите, дуже багато кількість, ну, бажаючих. І ви знаєте, я вам скажу, вам не так, якщо тобі щось не подобається, ти відверто приходиш і кажеш. І це буде дуже велика проблема для чиновника, для якогось там муніципального, або державного. Якщо тобі щось не подобається, це для чиновника дуже велика проблема. Він все робить і вживає заходів, щоб її вирішити. Тому я сподіваюся, що в країні буде так. Hello, guys. What is your name? Ian from Oxford. Raven from Britain. Let's come here for one step, please. Я спробую перекласти, але мені здається, тут все студентство і все зрозуміє без всяких перекладів. Добре. Оксфорд, прошу вас. Слава Україна! United Kingdom wants Ukraine in the European Union and needs Ukraine. Yeah. Also, United Kingdom support Ukraine, so Ukraine deserve it to go to do into the European Union. We also want it to. So we hope so, actually, Ukraine go to the European Union. All the people, we want all the people gets happy, so this is our, you know, this desire to Ukraine go to European Union. So. We get so really glad to join us. David Cameron must listen to Ukraine and help the Ukrainians to join the European Union for their future and the future of Europe. Slava Ukraini! Slava Ukraini! Slava Ukraini! Slava! Ukraina! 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 So everybody, good job! Ukraina! Don't never surrender to Russia! Yeah, yeah!
Друзі, давайте ми вирішимо таке питання. Just for a few words, can you wait for a few words? Давайте ми зробимо так, от у нас є британський прапор. Багато прапорів є в Білорусі, я бачу, декілька прапорів є. Польські прапори. Нехай всі іноземці, які приїжджають, нехай вони приєднуються. Yeah, if it's possible, can you stay here for morning with us together, okay? Ми попросимо їх залишитись до ранку з нами, хорошо? Нехай вони теж борються, да. Бо зараз 9 година, а вранці в 5 і 6 дуже складно. Ну це шутка, жарт, зрозуміло. Що, so guys, if you can just support us in this fighting, okay? Також у нас приїхали гості з Сполучених Штатів Америки, з Нью-Йорку. What is your name? My name is Leon. Leon. Hello, Kiev. I'm so happy to be here during this time. Мені дуже приємно бути тут во время вашої большой, маленькой революции. Вы правы, что хотите входить в европейский мир. Желаю вам свободы, всего самого лучшего. Long live Ukraine! Ukraine, free! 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 Ukraine, free! Thank you very much. Say hello from us to New York, okay? Друзі, іноземці, all of the foreigners who stay here, just visit us and you can tell a few words if you want. It's free. Я весь цей час ходила довкола, дуже мені було важливо позбирати інформацію. І я ще раз дуже вас прошу. У нас погане технічне забезпечення. І ви маєте розуміти, чому. Тому не змучуйтеся, що немає, знаєте, як ви звикли, музика динамічна, розмови, все як в американському кіно. Нема такого. Я вас прошу, знаходите можливість трошки самим якось погрітися, розважатися, розповідати якісь гарні історії, анекдоти, або зробити якісь гострі заяви, по суті, організовуйте це, добре? Значить, мені смс-ка така прийшла. Добрий вечір. Завтра і в суботу від партії регіонів збираються люди, переважно спортсмени, з 13 до 20. Оплата буде 250 гривень та ще й з обідом. Будьте обережні і не піддавайтеся на провокацію. Значить, послухайте, давайте ми зробимо так. Наша ганьба адресована тим, хто ангажує цих людей. Бо це такі самі українці, такі самі люди, як і ми. Я не можу до них звертатися, бо кожен знаходить мотивацію, що мені потрібні гроші. Я розумію, я теж з цими людьми зараз розмовляла і питалася, чому? Тому що мені потрібні гроші. Ну, добре. Тому якщо ми говоримо це, ми говоримо перш за все тим людям, які їм платять. Тому що ангажувати людей, я розумію, що це технології, я все це розумію, що їм треба залишитись біля влади, все я це розумію, ми всі це розуміємо, не треба нам це пояснювати. Я хочу сказати, що загубилася Таня Остапюк. Таня, підходь до пам'ятника Кію. Таня, підійди, будь ласка, до пам'ятника. Таня. Я знаю, що інформація звідси має бути більш, ну, вона має ставати більш жорсткою, якщо чесно. Ми дуже романтично намагалися триматися весь цей час. Але зараз найбільш відповідальні години починаються. І, очевидно, будуть формуватися більш конкретні і більш жорсткі оголошення і інформація. В силу того, що всі ще ми чекаємо певних речей, не можуть собі дозволити якихось дуже, знаєте, конкретних таких і заяв. Але, дорогі студенти,
Я сьогодні прийшла з вами худою. І я бачила, з якою, з чим ви взагалі вийшли на Майдан. Дорогі львівські студенти, дорогі запорізькі студенти, всі студенти України, які піднялися і зібралися на Майдан. Ви єдина сила зараз в Україні. І ви єдина влада зараз в Україні. Все. Я пропоную іншої влади зараз не визнавати. Сьогодні в Україні тільки одна влада. Студенти! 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 І хай, будь ласка, всі почують, що студенти не вийшли пожартувати. Для них це точно не було шоу. Студенти знають, як іти розважатися. Якщо вони взяли прапори і взяли транспаранти, це люди, які не побоялися попроти тиск на них з боку ректорів, деканів і викладачів вийти і зробити нарешті в державі порядок. Дякуємо! Дякуємо! За вашу сміливість, за ваші принципи, за вашу небайдужість. Все, не змучуйтеся, нам треба тут стояти. Все, це єдиний меседж на цю годину. Температура піднялася ще на 1 градус. Дякуємо, Руслан. Значить, у нас є представники Бразилії, от дуже цікава людина. Давайте послухаємо, привітаємо. Доброго вечора усім. Я маю друга з Ріо-де-Жанейро, і що також приїхав, щоб повідомити і сказати, що весь світ, не лише Європа, але вже й Південна Америка нас підтримує також. Тому зараз він декілька слів скаже португальською, я потім перекладу. Його звати Джеферсон. Джеферсон, por favor, que você acha sobre isso? Uma revolução. Estou impressionado com a Ucrânia, que a Ucrânia está lutando por teu direito. Isso é o fundamento da democracia ucraniana. Революцію – це дійсно революція, і все в наших руках. І це дійсно справедливо, ми маємо право на те, щоб боротися за наше право бути незалежною демократичною країною в Євросоюзі, гідно європейською країною. Дякую, Джеферсон! Слава! І слава! України! І спасибо! Сонячне Бразилії, дякуємо. Скажіть там привітання. Значить, у нас вже закінчується підготовка наступних наших музикантів. І, кажучи відверто, мені здається, що змерз... Є серед нас хтось змерз? Я не чую. Хтось змерз? Мабуть, не змерз ніхто. Хто змерз, будь ласка, чай і кава. Це все, що ми маємо. Ви знаєте, що існує рішення суду, ухвала, яка забороняє нам тут, на цій площі, в рідному місці, на рідному Хрещатику, в центрі, на Майдані, встановлювати намети. Тому ми змушені, і один раз ми тут його встановили, прибіжало 100 беркутівців спецназу, усі в уніформі, і зламали все це, коли була злива, ну, дощ шов. Нам вони це не дозволяють робити, бо вони зробили таку ухвалу, яка б заважала би. Но ми вирішили з організаторами, що ми зробимо акцію на ногах. Тобто ми залізні вже стали з цією владою, тому ми витримаємо. Це не складно для нас, так? Бачите, то я думаю, що ті, хто провів зі мною тут цю ніч, вони знають, що холоду не було. І ви знаєте, чудові бочки ми маємо, і які зігрівають нас. Підходьте, будь ласка. Так, Руслана. Значить, дивіться. Насправді зараз дуже багато активних людей зібралося в різних місцях тут. Я навіть не можу назвати, це просто якісь маленькі міні-штаби, де студенти, активісти обговорюють свої позиції, свої вимоги, свої рішення дуже чітко, дуже конкретно. Повірте, тут деякі активні групи приїхали абсолютно з чіткими
І я вам хочу сказати, я є музикант, але я слухаю їх розмови. Я була в парламенті, я таких професійних розмов не чула, які говорять тут самі студенти. Так що за одне дякую дуже сильно, вас дуже добре навчили. Але ще краще, що ви самі навчилися. Оце вам величезний респект. Я думаю, що будуть від вас чіткі рішення, але послухайте, і львів'яни, і кияни, і всі активісти, які приїхали сюди на Майдан. Я почула, що у вас є рішення, що у вас є вимоги і що у вас є чіткі пропозиції. Ви вже фахівці, які готові висунути це. Висунути це. Значить, мобілізуйтеся. Перше, мобілізуйтеся тут, як люди, які заповнили це місце, як наш документ і тиск на владу. Друге, активісти, які приїхали з чітким вже баченням і рішенням. Теж мобілізуйтеся, організуйтеся, бо ви маєте собі окремі там розмови. Я хочу, щоб ви десь всі зібралися. Там нас і там вже є спільне місце, де вони збираються. І тут я бачу за сценою. Я просто роблю оголошення, бо я бачу і зразу говорю вам це. Все. Я для тих, хто дивляться онлайн-трансляцію, хочу сказати. Тут люди не просто стоять. Тут люди вимагають, вимагаємо в ЄС, вимагаємо в ЄС, вимагаємо в ЄС. І ми ніколи не будемо змучуватися тут. І мені питають, Руслана, ви ще жива? Жива. Все. Ну, ви знаєте, що є декілька варіантів розвитку завтрашніх подій. Перше, пан президент може просто взяти і не підписати. Друге, він може підписати частково. Такий, начебто, договір про наміри у майбутньому підписати. Компромісний такий варіант, спекулятивно-компромісний, да? Чи підтримуємо ми таку позицію? Скажемо разом всією громадою. Найбільше цинічне, що я почула про наш Євромайдан, найбільш цинічне. Послухайте зараз. Це не тому, що я хочу нагнітати події, а тому, що я чую і це озвучую. І я не боюся просто, не боюся. Нічого пошумять і розійдуться. Оце я почула про Євромайдан. От тут можна сказати реально ганьба. Це є цинізм вищої категорії. Журналісти, які чергують на Майдані, напишіть, будь ласка, люди собрались пошуміть і розійдуться, на этот раз не пройдет. Це правда. І ви знаєте, що, з чого ми починали. Договір не погоджується. Угоди, я маю, не підписуються. Такий був факт. Чого ми доб'ємося? Ми подивимося. Зараз сказати не можна. Все вирішуватиметься завтра. І все залежатиме від активної нашої позиції. Тому будь-що відбувається, ми разом із вами вже перемогли. Бо ми змусили їхати, ми змусили йти на перемови. Тому давайте зараз. Все, музики готові, зустрічайте. Дах Тотарс! Україну, добрий вечір! Це не просто, коли немає апаратури, підключатися, тому що люди хочуть грати наживо.
І я, до речі, хочу як музикант сказати їм респект. Розумієте, фанера хай залишиться там, де і все решта. Так, Руслана, Львівський політех просить йому надати слово. Ми вже три рази підходили записатись. Давайте. І в кінці написали, щоб ми не забували. Це студентський страйк. Це студентський страйк. Підходьте, якщо ви підходили і не щось не ми не скомунікувалися, ще раз підійдіть. І ще раз підійдіть. Я тут і до ранку буду, і ще цілий день завтра буду. Все, я тут постійно. Депутат Литовського Сейму, заступник голови комітету у справах Європи Лінас Бальсіс, такі звернення. Дорогі студенти, я захоплююсь вашою мужністю. Захоплююсь вашим ентузіазмом у підтримці євроінтеграції України. Це так само треба і для самої Європи. Я надсилаю вам нашу литовську підтримку, мою та моїх колег, які завжди підтримували демократичну Україну, як великого друга Литви. Думаю, що будучи разом у розширеній європейській родині, ми можемо досягнути розвинути демократію в Україні і гарних економічних відносин та переваг для всієї країни. Ця країна ставиться з повагою до України! Канцлер Німеччини Ангела Меркель у короткому повідомленні для журналістів заявила, що очікує підписання Україною угоди про асоціацію з ЄС! Дослівно! Двері залишаються відкритими, сказала вона. Ну що, не даремно стоїмо, народ? Давайте покличемо всіх студентів, які завтра мають приєднатися. Давайте покличемо наших батьків. Я прошу свою маму і тата приїхати сюди на Майдан. Я прошу приїхати всіх моїх друзів. Не треба цинічно говорити якісь речі. Ви мудрі, всі ми мудрі. Ми всі можемо багато говорити і потім критикувати, і ще щось аналізувати. Але ви бачите, що ми тут стоїмо? Тому що ми знаємо і віримо. Не знаємо чому, але ми відчуваємо це. Просто відчуваємо. Приходь на Майдан! Приходь на Майдан! Приходь на Майдан! Руслана, Національний університет біоресурсів та природокористування України, аграрний, також на Євромайдані. Мені дуже багато тут пишуть. Рим також не залишився осторонь подій в Україні. Українці, які навчаються та працюють в Русі, зібрались перед байлікою Святого Петра і виконали гімн України. Все Європа. Україна, Рим з вами! Так, ви знаєте про петицію, да, Білого Дому? Підписали вже, вже 70 тисяч людей доходить. Народ, якщо вони зберуть цю петицію, ой, в когось зіпсується настрій дуже сильно. Українська діаспора арестована Дону і Краснодара. Українська діаспора Дона і Кубані підтримує ваше виступлення на Майдані. Ми желаємо вам успіху і удачі. Ігор Коломиць. Добре. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І тут, пробачте, я вже своїм інформаційним ресурсом скористувалася, моїх прихильників. Написали Євромайдан вже в Аргентині. Дякуємо! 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 А тепер прийміть гарячі, дуже круту групу. Я особисто їх велика прихильник. Це реально крута музика. Woo!
مرده گرفت اتاک مش هزدان روزز اف دورمز ات سیلور فاونتنز مات غوزن ده کلیپس ستیبولز موندت سان ان بلوسم کم هر لیفسن سلیت از بات نو مور ده گرفت اتاک Mich has done. Don't Roses gave thorns and silver mountain smart. Don't Frozen the cliffs, stables, moon and sun. Don't And low sunken, her lips and sweet as bone.
C'est toujours la même chanson. Tu demandes sans raison. Je me dis papa garçon.